Юлія Тимошенко – наступний президент України. У цьому переконані 16% дніпрян. Такі результати дослідження презентував керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипов. Соціологи вивчали суспільно-політичні настрої дніпрян упродовж липня. Опитали респондентів віком від 18 років. Отже, серед можливих кандидатів на пост президента України найбільша підтримка нині у лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її кандидатуру схвалили 19% дніпрян, які мають намір голосувати. Друге і третє місце поділили Володимир Зеленський та Юрій Бойко. Обидва кандидати мають трохи більше 13% симпатиків. Якщо говорити про політичні вподобання, то і тут довіру жителів Дніпра завоювала «Батьківщина». Підтримка білосердечних у Дніпрі сягнула 20%. На даний момент близько 40% мешканців Дніпра готові однозначно взяти участь у виборах. Ще 33 кажуть, що скоріш за все взяли би участь. Треба по практиці, яка є в, скажімо, досвіді наших замірів, а ми їх робимо вже десяток років, треба оцю світло-зелену категорію ділити навпіл, і тоді виходить десь близько 55% мешканців Дніпра готових взяти участь у президентських виборах. Цікавим є питання віри в перемогу, адже воно є певною мірі мотиваційним, да, бо українець, як і більшість, в принципі, виборців в світі, хоче завжди бути з переможцем, да, тобто мало голосують за тих, в кого не вірять. А найбільше українці, мешканці Дніпра вірять в перемогу Тимошенко. 50% і ще 35% кажуть, тобто в сумі це 85% кажуть, що важливо, щоб майбутній президент відстоював інтереси нашого, вашого міста, міста Дніпра.